середа. В ефірі інформаційна служба «Заман». Я Оріні Сітумєрова. Вітаю вас. У камерах холодно, а на стінах пліснява. Вентиляційна система не працює. Політичні в'язні скаржаться на умови утримання у Сімферопольському та Ростовському СІЗО. Про це повідомили адвокати після того, як Шабану Умєрову, Рімзі Бікірову та Раїму Айвазову продовжили терміни утримання. Без жодних доказів, лише на основі припущень окупаційних слідчих чоловіків залишили під вартою до 25 січня. Окупаційний суд не брав до уваги жодних доказів сторони захисту, а політичним в'язням так і не надається медична допомога. У Джемиля Гафарова очень сильно опухла нога, он не может на нее наступать. Его также сегодня доставили в здание Верховного суда для рассмотрения также вопросов, связанных с продлением меры пресечения. У него какие-то серьезные проблемы со здоровьем. Со слов Шабанага, администрация следственного изолятора не реагирует на его жалобы. Эффективной помощи медицинской не оказывается. Ремзи продлили на 30 суток. Данное решение мы, конечно же, будем обжаловать, так как нельзя соглашаться с такими решениями. Ремзи будет находиться уже почти 22 месяца в следственном изоляторе, в этих нечеловеческих условиях, где очень сыро, где на потолке плесень, где очень холодно, камеры не отапливаются, очень часто пропадает свет. Питание очень отвратительно, практически это несъедобное питание, то, которое дают в следственном изоляторе. Медицинского обслуживания тоже практически нет. Нещодавно окупаційний суд продовжив терміни утримання іншим політичним в'язням, які були затримані російськими силовиками внаслідок масштабної облави в окупованому Криму 27 березня минулого року. Обшуки відбулися в Сімферопольському та Білогірському районах. Загалом було затримано 25 кримських татар. Багатьох політв'язнів етапували до Росії. Чоловікам закидають причетність у діяльності у Хізбу Тахрір, забороненої в Росії, та підготовку до насильницького захоплення влади. Асламбек Амагов залишиться в Україні. Шостий апеляційний суд Києва постановив випустити чеченського добровольця на волю. Амагов – громадянин Росії, але з 2015 року живе в Україні та воює проти російських окупантів на Донбасі в складі батальйону імені Шейха Мансура. Кілька тижнів тому Державна міграційна служба позбавила Амагова права на проживання в Україні через буцімто участь у незаконному збройному формуванні. А рішенням Рібкінського райсуду його помістили до табору для мігрантів у Розсудові, що на Чернігівщині. За словами адвокатів, Асламбека Амагова готували до видачі Росії. Самого Амагова навіть не повідомили про скасування посвідки на проживання. В самому висновку та рішенні зазначено, що дану особу має бути повідомлено відповідним чином. Яким чином ви повідомляєте? Так, в мене немає копій матеріалів справи. Ми повідомляємо, ми вам направляємо повістки, ухвали. Пошта, у нас розроблений порядок. А ви як повідомляєте? Дивіться, не я особисто приймав це рішення, повідомляв особу. Міграційна служба також проігнорувала той факт, що Амагов є багатодітним батьком, каже адвокат Іван Ангелін, а видворення його з України неможливо. Амагов перебуває у релігійному шлюбі, виховує 8 дітей, з яких 3 громадяни України. Крім того, займається бізнесом і справно платить податки. Відтак суд постановив випустити Амагова з табору для незаконних мігрантів, а захист вимагатиме компенсацію за час незаконного тримання, кажуть адвокати. Справу про участь у збройному формуванні розглянуть пізніше. Наразі ми довели те, що це рішення не може впливати на перебування Амагова під вартою, тобто він у подальшому буде доводити свою невинуватість, свою непричетність до тих звинувачень, які йому інкримінують. Протягом цього всього часу він не мав можливості працювати, він не мав можливості бути зі своєю сім'єю, зі своїми близькими, тому, звісно, він отримав певну моральну шкоду. Щодо її відшкодування, ми будемо визначатись з ним і, можливо, звертатись до суду.
захоплення і продаж масандри – воєнний злочин. Так очільник прокуратури Автономної Республіки Крим Ігор Поначовний відреагував на оборудки окупаційної влади з кримським винним заводом. Він зауважив, що відповідно до Конвенції про захист цивільного населення під час війни окупант не може привласнювати приватне майно. Але вже 14 грудня відбудеться незаконний аукціон з продажу підприємства «Масандра». Окупаційна влада сподівається виручити Сіньков закликав не брати участі в торгах, оскільки порушники закону все одно будуть покарані. Спроби передати підприємство у приватні руки – це продовження злочину, який розпочався з так званої націоналізації окупаційною адміністрацією у 2014 році. Я хотів би застерегти усіх, хто розглядає можливість взяти у цьому участь. Є таке поняття, як замах на скоєння злочину. Усі, хто намагатиметься купити масандру, стануть порушниками закону. 103-я річниця Курултаю 9 грудня, а за старим стилем 26 листопада 1917 року в Бахчисараї урочисто відкрився перший Курултай кримсько-татарського народу. Це найважливіша політична подія в житті кримців. Саме Курултай визначає національну політику народу. 76 делегатів із усіх куточків Криму приймають доленосні рішення, декларують створення Кримської Народної Республіки, приймають Конституцію. Прапор із золотою тамгою на блакитному тлі офіційно стає державним. Курултай, його значення найтаке глибоке було в тому, що він не перебрав на себе вирішення долі Криму, як одноосібно. Він закликав від імені кримсько-татарського народу інших провести свої зібрання і потім вже висунути своїх представників і потім вже зібратися на установчий з'їзд задля вирішення долі Криму. Це було таке, знаєте, таке благородство з боку кримських татар. Кримська Народна Республіка так і не стала реальністю. У січні 1918-го більшовики повалили кримсько-татарський уряд. Його главу Номана Челібіджіхана кинули до Севастопольської в'язниці. Через 27 днів, 23 лютого 18-го року, його розстріляли. Для кримських татар розпочалась епоха репресій. Після повернення з депортації у 1991-му у Сімферополі після перерви у 74 роки відкрився другий Курултай кримсько-татарського народу. В 1991 році, коли ми відтворювали Курултай кримсько-татарського народу, то ми просто розумілися те, що ми є продовженням того першого Курултаю, і дуже багато нових принципів і щодо своєї діяльності, і щодо політики в Криму назовні ми взяли саме з тих чітких таких підходів, які були закладені першим Курултаєм. Народи, які позбавлені своєї державності, для них є дуже важливим використовувати національні інструменти задля вирішення найактуальних для себе проблем. За роки незалежності у Криму відбулися ще 4 Курултаї. І ще одна позачергова сесія вже після окупації 29 березня 2014-го. Там ухвалили рішення про самовизначення кримсько-татарського народу. У 2018 році вперше за всю історію з моменту окупації Криму Росією конференція делегатів Курултаю відбулася на материку. На порядку денному конференції 3 питання: продовження повноважень чинних делегатів Курултаю до моменту деокупації, план дій Меджлісу в умовах окупації Криму і реалізація постанови про право кримських татар на самовизначення на своїй історичній батьківщині. Путіну побудували кабінет-копію у Сочі, щоб ніхто не знав, де він. Про це повідомляє видання «Проект», посилаючись на відкриті дані і 4 інформованих джерела.
Журналісти підозрюють, що російський президент Володимир Путін останні кілька місяців проживає на власній дачі в Сочі, а не в подмосковній резиденції Новоагар'єво, як вважалося раніше. Журналісти відслідкували перельоти президентського літака і зустрічі очільника Кремля. З'ясували, що його адміністрація придумала хитрість і тепер повідомляє про місце перебування Путіна на свій розсуд. Все завдяки однаковим кабінетам в різних резиденціях президента. Ще один доказ – фото з офіційних повідомлень. Кабінети в Новоагар'єво та у Сочі ідентичні, а сам Путін воліє бути подалі від Москви та щільних контактів через загрозу коронавірусу. Передаем чрезвычайное заявление мэра. Жители Спрингфилда, из-за эпидемии я прервал свой отдых на Багамах. Я не покину город. И вы уберите барабан из моего рабочего кабинета. Новий локдаун в Україні відбудеться з 8 по 24 січня. Кабінет міністрів готується ввести довгі новорічні канікули, аби стримати розповсюдження коронавірусу і сезонних грипу та ГРВІ. Передбачається, що в цей період буде заборонено відвідування навчальних закладів, крім дошкільної освіти, робота кафе, барів, ресторанів, розважальних закладів, салонів краси, фітнес-залів, басейнів, непродовольчих ринків, різдвяних ярмарків, ТРЦ, крім тих, де торгують продуктами. Продовжить працювати громадський транспорт, аби люди могли добиратись на роботу в ті організації, установи, підприємства, які будуть працювати і під час карантину. Це життєва необхідність, ми це розуміємо, це було також опрацьовано і проаналізовано на всіх рівнях. Також будуть працювати продуктові магазини, аптеки, банки, поштові оператори, готелі. В Україні зафіксовано рекорд за кількістю смертей від COVID-19 на тлі позитивної тенденції. За минулу добу 12 585 нових випадків коронавірусу. Померли 276 пацієнтів. Це найбільша кількість за весь час пандемії. Більше всього летальних випадків у Києві – 34 людини. Втім, міністр охорони здоров'я Максим Степанов зауважив на зменшенні кількості активних хворих на COVID-19. Минулої доби, за даними МОЗ, одужали понад 14,5 тисяч людей. Фіксують і зменшення кількості звернень на тестування. А міністр Степанов розпорядився змінити алгоритм і збільшити кількість людей, які будуть тестуватися. Коли зменшується кількість звернень людей, які мають ознаки респіраторного захворювання, коронавірусної хвороби, то зрозуміло, що і природньо зменшується кількість тестувань. Але зараз я дав відповідне вже завдання, щоб ми переглянули наші стандарти і розширили коло осіб, яких ми тестуємо, в тому числі і методом ПЛР, в тому числі і експрес-тестами на антиген. П'ятий поспіль рекорд за кількістю заражень в окупованому Криму. За минулу добу там зареєстрували 352 випадки захворювання. 13 осіб померло. За даними окупантів, захворюваність на COVID-19 з серпня зросла майже в 14 разів. Окупаційний Розпоживнагляд заборонив батькам бути присутнім на дитячих святах, а чиновникам пригрозили звільненням за участь в новорічних корпоративах. Тим, хто буде їх організовувати, загрожують штрафи. Кримсько-татарська мова може з'явитися в Google-перекладачі. Про це повідомив заступник міністра реінтеграції окупованих територій України Снавір Сейтхаліл. Уряд підписав офіційного листа з проханням до головного офісу Google, а супроводжують посольство США в Україні та консульство України в Каліфорнії. На першому етапі підготовки члени Google-спільноти перекладатимуть по кілька десятків слів, а згодом компанія має погодити зміни. Кримсько-татарську мають віднести до групи тюркських мов, які є в перекладачі та зображатимуть латинкою. На думку Снавіра Сейтхаліла, кримсько-татарська має якнайбільше використовуватися на різних електронних платформах. Це сприятиме її розвитку. Развитие крымско-татарского языка – это очень важно. Это является достоянием нашего народа крымско-татарского, а также это является такой национальной
идентичности Украины. Google Translate – это очень мощный в этом плане инструмент. Любой язык, то есть он растет и развивается, когда он присутствует в таком максимальном количестве этих цифровых инструментов, поэтому будет доступный для всех. Це все на цю мить. Вже за кілька хвилин ефір продовжить моя колега Гульсум Халілова, а о 21-й дивіться «Заман» кримсько-татарською Шевкетом Наматулаєвим. Будьте здорові, до зустрічі.